За кілька днів майже 3000 кілометрів команда з 6 чоловік на 3 босах дісталась крайніх українських блокпостів на сході країни. Була дуже така складна ситуація в місті Дебальцево. На блокпості це вже почало сутеніти. І командир блокпоста категорично сказав, що нам ще треба було повернути на Горлівку. А від того блокпоста, де ми були, 5 кілометрів від того блокпоста вже стояли російські танки, російська армія. Він каже, я вас туди не пущу ніяк, тому що у вас ні бронежилетів, ні нічого. Така, кажу, дуже смішна фраза, якби така. Каже, ви откуда такі? Кажу, ні, каже, де ваші бронежилети, каски? Кажу, ми не маємо нічого, кажу, ми зразу віддаємо солдатам. Він каже, ви откуда такі? Я кажу, то ми з Тернополя. Він каже, бандерівці в основному ще страх потеряли, каже. Командир застеріг та все ж відпустив. До хлопців діставались у сутінках. Передали повну вантажівку продуктів, речей, медикаментів та посилок від рідних. А коли вручили їм дитячі листи, бійці не стримали сліз. Знову передавали вітання всі додому. Дуже були раді, що ми доїхали до них, що їх мало хто туди доїжджає. Казали вже, хлопці з Рівного доїжджають туди. З Луцька туди приїжджають передачі, з Тернопільської області, типу ми перші, які туди завітали, до них вони дуже були раді, сльози на очах, сльози радості, обнімалися хвилин 5, не відпускали нас. Волонтери повертались від хлопців вже у темряві під канонаду залпів. У таких поїздках, як на перегонах, де головний приз – твоє збережене життя. При сильному завантаженні машина скоро не поїде, а їхати по тих дорогах, які там обстрілюються, в тих зеленках, це чим менша швидкість, тим є більша вероятність, що можуть обстріляти. У нас їде колона по 3-4 машини. Стараємося тримати відстань хоча б метрів там 20, щоб не було скупчення машин. Практично ми там пролітаємо. Ризик великий, визнають автомайданівці, проте їздили не даремно. Разом з найнеобхіднішим відвезли те, на що солдати чекають найбільше. Сигарети і конфети. Ми по всіх блокпостах, які проїжджали, всі поголовно, ми от з машини прям давали папіроси і цукерки в руки просто віддавали їм, то вони там для них за щастя. Він сидить цілий день на блокпосту, а тут йому такий кульок цукерок в руки дають. Ну, приємно хлопцям було. Зараз сало несуть, тому що тоді ми сало в Смалець возили, хлопці казали, не везіть, бо літо, жарко. Зараз сало вони просять, давайте сало нам. Консервацію хай передають? Звичайно, хлопці хочуть наші деколи огірків, помідорів. Кажуть, деколи макарони з химією, з тушонкою тяжко лізуть. Найбільша потреба нині у теплих речах, одязі та взутті, спальних мішках. Адже в приміщеннях ночують далеко не всі солдати. Декому доводиться спати в блендежах. В реальності, кажуть волонтери, ситуація не завжди така, як про неї розповідають українцям. Останній раз, як були з хлопцями, то нам сказали, бо висів пістолет на цьому. Я кажу, на що вам тут пістолети? Він каже, ти знаєш, я не знаю, тут автоматна зброя. Каже, на що нам ще пістолети тут дали? Тобто там же важка артилерія працює, важка техніка. Наші генерали сказали, що вони все забезпечені, це практично на 30%, так як я рахую. Забезпечення йде від нашої влади, від армії, а в 70%, може навіть більше, йде від простого народу. Кажуть, що хлопці, що деякі місцеві, от до Червоноармійського, зокрема, що ми були в воєнній частині, то місцеві так само приходять, допомагають, що з ним це. Деякі є, але місцеві в основному бояться, щоб їх потім не шукали. Та саме він каже, що Слов'янська багато хлопців, які воюють за нас, до їхніх сімей звертаються, просто огрожують їм і бояться, щоб з ними нічого не сталося. Хтось сьомий раз, хтось вперше, але поїздка для цих чоловіків точно не остання. Кажуть, допомагали б на фронті зі зброєю в руках, але зараз більше потрібні на своєму місці, як волонтери. Усіх, хто може допомогти, просять приносити усе необхідне в український дім перемога.